Вітаю в ефірі «Події» в студії Сергій Окішев і до новин Донбасу на цю мить. Луганська обласна адміністрація не підписала меморандум про закупівлю бебі-боксів з управлінням Об'єднаних Націй з обслуговування проєктів, скорочено ЮНОПС. Про це розповіла заступниця голови Луганської обласної державної адміністрації Ольга Лішик. За її словами, деякі аспекти документу суперечать законодавству України. ЮНОПС був визначений не як партнер, який закуповує, який постачає цю продукцію, а як організація, яка виконує, в принципі, функцію тендерного комітету. Мало того, в меморандумі прописано те, що саме ЮНОПС за свої послуги бере 4,5% за цю послугу. Ми надіслали лист на Міністерство соціальної політики, Міністерство економіки, щоб нам пояснили, а наскільки ЮНОПС є донором і скільки ж процент співфінансування повинен бути за державний кошт. Також меморандум відмовились підписувати Донецька, Івано-Франківська та Київська обладміністрації. Нагадаю, за ініціативою уряду з 1 вересня кожні породіллі мали видавати так званий пакунок малюка з речами та засобами гігієни для дитини. Наразі їх не закупили. Сватівчанин Олег Рибалкін пікетує Луганську обласну державну адміністрацію, вимагає компенсацію за зруйноване у 2015 році житло. Коли у Сватовому горів склад боєприпасів, біля його будинку вибухнув снаряд. Олег Рибалкін збудував під стінами обладміністрації будинок з картону. На стенді фотографію його зруйнованої домівки. Мені доволі досить і соромно тут з нею сходитись, тому що я, розумієте, я сподівався, бо Україна декларує себе як правова держава, а протягом 3 років я звертався в різні інститути влади з проханням, з заявами, щоб отримати компенсацію відшкодування за зруйноване майно. Проте, чиновників це мало цікавило. За 3 роки сватівчанин написав понад 50 заяв до органів місцевої та державної влади, показує відповіді. Сватівська міська рада. Про порядок компенсації звертайтесь до Луганської ОДА. Ось Сватівська міська рада. Матеріальна допомога Сватівської міської ради власникам пошкодження домогосподарства за адресою Щорса 13 не надавалась. Відновлювальні роботи не проводились. Це відповідь 1 лютого 2018 року. Так зараз виглядає будинок родини Рибалкіних. Дружина Олега Наталія згадує ніч на 30 жовтня 2015-го. Їх будинок знаходиться в 3 кілометрах від території військового арсеналу. Говорить, як тільки почали вибухати снаряди, вони виїхали з дому. Повернулись ближче до опівночі. Світ відключили, я при свічці думала попити чаю, вже лягати спати, 12 часов ночі. Нагріли, тільки так от стала наливати з кастрюльки в чашку, тому що світла ж нема. І оце все, взрив пройшов, мені одразу видно, зарєво якесь пішло. І це все мені на голову впало. Тоді снаряд із смерчу втрапив у сусідній будинок. Це отаке чудо до нас прилетіло. Почалася пожежа. Рибалкіни намагались допомогти тушити будинок сусідів. Нічого не вийшло у нас. Пожежні приїхали, десь більше години пройшло з моменту вибуху. Врятовували своє майно, виносили з хати, машину загружали. Що з будинком? Будинок він зруйнований, жити тут невозможно. Отоплення все, батареї на полу лежать, вікна повилітали, даху немає. Нині Рибалкіни мешкають у батьківській хаті. Наталя розповідає, за висновками експертів, щоб відремонтувати їх оселю 3 роки тому, потрібно було більше 500 000 гривень. Натомість від держави вони отримали 10 тисяч гривень компенсації. Обіцянки кожного року, як приходить січень місяць, визивають адміністрацію, давайте документи по новій здавати, відправляють в обласну адміністрацію і нічого. Вибухами у Сватовому були пошкоджені понад 70 багатоповерхівок та більш 4 тисяч приватних осель. На ліквідацію надзвичайної ситуації у 2015-му з резервного фонду держбюджету уряд спрямував близько 50 мільйонів. Через закінчення бюджетного року використали половину. Обласна державна адміністрація свій час спрямовувала на міську раду матеріальну допомогу для компенсації людям.
Наскільки я розумію, міський голова Сватово просто проігнорував допомогу цій людині і не надав таку допомогу. Власне кажучи, обласна адміністрація надала можливість допомогти людям, але ці кошти не були використані. Методика Кабінету міністрів не отработана, компенсацію він не отримав, а ми зробили дефектний акт тими привлеченными організаціями, которых мы приглашали к работе, вне зависимости от того, потому что мы хотели видеть реальную картину нанесенного ущерба. Мы отдали все, что было, всю документацию, по исходящую в судебные инстанции, в кабинет министров. Оттуда мы ничего не получили. Євген Тетяничко, Юлія Щербак, Сергій Іванов. Події. Заняття на вулиці, уроки ввічливості та танці на перерві. Українські першокласники почали опановувати програму нової української школи. Яким був перший навчальний день в учнях 1-го Б-класу Бахмутської 18-ї школи, дивіться у сюжеті Вікторії Насібуліної. Що? Ранку ми з вами встановилися в полу або на дворі, якщо це гарна погода, або на килимку у нашому класі. Навчальний день у першокласників 18-ї школи розпочинається з ранкового кола, потім урок ввічливості. Які слова привітання можете сказати мені? Щодня, це залежно від розкладу, 4-5 уроків. Введений такий новий курс, інтегрований курс «Я досліджую світ». І цей предмет, він стоїть першим щодня. І, звичайно, першим моментом є такий момент, як ранкові зустрічі, які проходять в першому класі протягом 6-7 хвилин. Між заняттями діти виконують танцювальну руханку. За програмою нової української школи ставити оцінки першокласникам не будуть. Натомість занотовуватимуть всі досягнення учнів. Цього року стартувала реформа, і одним із нововведень і для батьків, і для нас, як педагогів, є запровадження саме свідоцтва досягнень дитини. Ну, ми думаємо, що воно буде мати форму портфоліо, і на кінець навчального року будемо бачити, чого дитина досягла за цей навчальний рік. У школі навчаються 1007 дітей, з яких 95 – першокласники. Вікторія Насібуліна, Володимир Богун. Події. Безкоштовний масаж можуть отримати переселенці та жителі Краматорська, Сєвєродонецька та Слов'янська. Відвідати можна 5 сеансів, що потім продовжуються розмовою з психологом. Цей проєкт на Донеччині та Луганщині реалізує благодійний фонд «Адра». 80-90 людей з січня цього року скористалися цією послугою. Чтобы использовать эту возможность прийти на массаж, у нас есть определенные категории населения. Это многодетные дети, это малообеспеченные дети, это внутренне перемещенные лица, люди, которые потеряли члена семьи в ходе конфликта. Это могут быть люди с инвалидностью или если у них есть член семьи с инвалидностью. Это может быть профилактический, это может быть антистрессовый, это может быть гигиенический. Наши массажисты могут даже увидеть какие-то проблемы и перенаправить, если нужно, если какая-то серьезная проблема, или грыжа, или еще что-то. Они могут об этом сказать бенефициару, и он может уже обратиться на лечебный массаж уже в специализированные клиники. Сюжет про те, як проводять такі масажі у Краматорську, готує моя колега Надія Задорожня. У вівторок в Сєвєродонецькому колегіумі українські дитячі письменники Іван Андрусяк та Олександр Дерманський та Галина Манів зустрілися з учнями 4-6 класів. Прочитали уривки зі своїх творів та відповіли на запитання дітей. Більше у сюжеті. Темно в лісі сумна чупакабра, самотньо і тихо жила. Були в її хатці лише рідик і швабра, півмиски шматочок стола. Письменники читають свої твори по ролях, грають та спілкуються із дітьми. Малеча ставить запитання. Коли вони запитують, то вони запитують про все, що завгодно. І в мене є навіть там рейтинг таких запитань, які я
ну, от, такі, якісь дивні, які запам'ятовуються. Такі. Є питання там такі класичні, а є такі, що запам'ятовують. Ну, то, наприклад, там, скільки років ви стали лисою, там, наприклад. От. Останнім часом завжди питають, там, скільки вам років. Для дитячого письменника вони просто необхідні. Це от звіряння того, що ну, як, кожен текст свій я, перш ніж показувати людям, завжди читаю своїм дітям і раджуся. І, цей. Але перш ніж читати, навіть не так, перш ніж теж випускати його у світ, я десь намагаюся апробовувати так само на таких зустрічах і дивитися на реакцію. Діти прочитали вірші Олександра Дерманського та Івана Андрусяка. Спинився слон, принюхався і мовив йому те, як солодко і смачно, акація цвіте. Мені понравилося, ну, встретиться з моїми любимими писателями. Це всі мої були любимі. Я почти всі їхні книги прочитав. Діти дуже раді. У нас не перша така зустріча. Вони з удовольствием вспоминають всі ті произведения, які вони читали по школьній програмі. І читають самі авторам, задають дуже багато питань. І тому завжди у нас аншлаг на таких зустрічах. Письменники пообіцяли частіше приїздити до Луганщини. Сергій Окішев, Олександр Млєков, «Події». На цю мить у мене все. Побачимося вже о 18:00. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Facebook. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Бажаю вам вдалого дня та гарного настрою.